Бригада хлопців приїжджала з Тернополя, і це вони пару місяців будували. Замішували глину з соломою, трактором, потім робили форму і робили такі кирпичі великі. Тобто висушили на сонці, погода була хороша, і мурували. Ну, фундамент однішніше стоїть. І мурували, все натурально, чисто, екологічно. А на крищі ви сказали очерет? Якому 100 років гарантія. Ці хлопці з Кілії приїжджали, два фургони привозили цього очерет. Нас він не підходив. Це тоненький і довговічний. Сказав, що 100 років гарантія. Усе це оброблено такою глиною. Така глина це є натуральна, а зверху ще буде штукатурка. Оце теж глина зі штукатуркою. Так, да, це вікно. Вікно з піском, спеціальний пішок. Дякуємо вам. Будь ласка, заїжджайте.